Зараз ми в Новокодацькому парку Дніпра. Тут одразу декілька дитячих майданчиків, і тому це місце дуже популярне для прогулянок з дітьми. Але, як бачимо, сьогодні малечі тут небагато. Родини, які все ж наважились на прогулянку, тримаються подалі один від одного. Їжі на вулиці не вживають і наполягають, карантину дотримуються. Кажуть, єдине, чого бракує під час ізоляції – це свіже повітря. Ми живемо просто в 2 метрах від парку, і з 3 дітьми вдома дуже важко сидіти вдома. Тому є можливість вийти в парк, так як тут мало народу, і ми стараємося хоча б півчаса побути на свіжому повітрі. Ми за тиждень перший раз вийшли. В транспорті не їздимо, ми приїхали на своїй машині. Просто побачили, що тут людей немає, вирішили зупинитися, вийти прогулятися. Якби тут були люди, ми б, мабуть, не вийшли. Ми не збираємося компанії великі, ми виїжджаємо на годину у парк, знаємо, що тут мало дітей. Тут нікому навіть підходити, якщо ви звернули увагу, немає людей в парку. Торкатися гойдалок та ігрових приладь люди не бояться. Хтось прийшов у теплих рукавичках, інші запаслися антисептиками і спиртовими серветками. Поки що це єдині засоби боротьби з вірусом. Тим часом у під'їздах багатоповерхівок усі поверхні обробляють хлоровмісним розчином. До такої роботи міські департаменти долучили 70 комунальників. Перші дезінфекції відбулися на житлових масивах «Червоний камінь», «Покровський» і «Тополя». Прежде всего мы занимаемся дезинфекцией первых этажей и пролетов, а также лифтов. Не планируется никакая обработка квартир. То есть если кто-то вам звонит в квартиру, говорит о том, что у нас планируется санитарная обработка, вы четко должны знать, что это мошенники. У такому випадку телефонуйте 102. Комунальники наносять розчин за допомогою бензинових та вакуумних розпилювачів. Їх придбали напередодні. Всього 210 штук. Невдовзі аналогічні процедури почнуть проводити в громадських місцях і транспорті. К концу тижня, я думаю, ми почнемо обробку центральної частини міста, тобто непосередньо тротуарів і місць великого скоплення людей. Такі обробки по області проводить і Державна служба надзвичайних ситуацій. На сьогодні вже такі заходи відбулись по місту Дніпро, в місті Покров. Сьогодні відпрацьовано Кривий Ріг, Апостолово і вчора Жовті Води. Це і зупинки громадського транспорту, дороги, площі, які, де багато людей скупчуються. Санобробка буде регулярною. Коли її проводити і на яких вулицях, надзвичайники узгоджують з місцевою владою. По Дніпру ми будемо в п'ятницю, може ще на вихідних. Ми використовуємо нашу аварійно-рятувальну техніку з пожежних машин і також ручні оприскувачі, якщо є на озброєнні в наших підрозділах. Засоби для дезінфекції надзвичайники отримують від одного з дніпропетровських заводів. Користуються розчином хлору, води і спеціального порошку. Запевняють, пропорція не шкідлива для людей і тварин. Повертаємось у Новокодацький парк. Місцеві мешканці кажуть, безпечних дезінфекцій не вистачає і на дитячих майданчиках. Я вважаю, що треба дезінфікувати. До карантину було багато дітей, котрі тут гуляли. І собаки бігають, і діти бігають, і все одно є якась інфекція, яку можна було б убрати. Це було б здорово на самом деле, але все одно це не повод йти всією толпою тут гуляти. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.